Ольга Лантух. Усілась осінь на підводі. Усілась осінь на підводі в намисті яблуневому, в червоній хустинці по моді, у фартушку жовтневому. А вітер коней поганяє під небесами сірими, а в те, що осінь від'їжджає, ми віримо і не віримо. І листопад кружляє мило листочками-денючками, і ми на осінь посивіли онуками й синочками. На цілу осінь, на мільйони листочків тих танцюючих. А може жити по закону, нічого не рахуючи?